Але все ж таки, якщо ми повернемося до пенітенціарної системи, ну ми ж розуміємо, що ця система повинна якимось чином впливати на людей, щоб вони потім не порушували закон. Але рецидивістів в нас дуже великий процент, якщо я не помиляюсь, десь 2/3 людей після першого разу повертаються до тюрми і другий, і третій, і четвертий раз. Ну, тобто ми розуміємо, що коефіцієнт, як кажуть, коефіцієнт повернення дуже великий, і це ненормально. Чому саме так сталося? Можливо, реформ якихось вам не вистачає цій системі, чи як? І відбувається, в принципі, в пенітенціарній системі хоч якісь реформи. Тобто ми ж розуміємо, що ситуація ненормальна. Процент дуже великий. В даний момент наші пенітенціарні заклади – це кузниця злочинців, це школа, скажімо так, злочинців. Вони не виправляють, вони навпаки. Людина, коли туди попадає за якийсь злочин і дивиться, як там вчиняють з ним, тобто в нього пропадає повага до закону. Тобто він бачить, що закон, значить, виконується ізбрано, скажімо так, в його випадку до нього застосували закон, коли порушують закон до нього, то, значить, закон не застосовують. Тобто вони бачать, що це не правова держава, це якась одностороння тут така фікція. Ні, до речі, я тут хочу просто наголосити, дуже цікаве питання, тому що коли ці 60 тисяч людей, які зараз знаходяться у тюрмах, і ті сотні тисяч, які пройшли через тюрми, ми ж розуміємо, що вони кожен день бачать телевізор, кожен день бачать цих депутатів, прем'єр-міністрів, міністрів, цих всіх людей, які собі по мільйону, по півмільйона премії виписують. Ми бачимо вбивць, які фактично покриває Генеральна прокуратура, і нічого не приходить. Тобто, дійсно, люди, які знаходяться в містах позбавлення волі, я там був, я себе можу поставити на їх місце, це дуже несправедливо. І дійсно, в них конкретно, а чому їм можна, а чому нас конкретно притягли, а їх не притягли. Це дуже озлоблює, і люди, значить, по звільненню, не бачать сенсу жити чесно і поважати закон. Тим більше, що їх ніхто не жде. Їм з цим вовчим квитком, із-за того, що вони колишні засуджені, їм там трудоустроїться, це крайне нереально, скажімо так, по-перше. По-друге, в місцях позбавлення попадають волі фактично ті люди, які соціально, скажімо так, занедбані, яких виштовхнула на злочин, значить, недостатнє фінансування. В більшості випадків це побут, тобто це алкоголь, це якихось дрібних. Або крадіжки, бо людям треба за що жити, у когось там сім'ї, дуже ж багато таких людей, які просто за те, щоб сім'ю там утримати, йдуть там на якісь там ці злочини і потім попадають. І так те ж саме цей круговорот по звільненню. Їм ніхто не зустрічає. Я кажу, що нам потрібен, значить, брати досвід європейський, коли дешевше допомагати цим людям по звільненню стати, значить, добропорядними людьми, чим потім поглинати ці всі наслідки. Людина, яка звільняється, в неї здоров'я, медицинська допомога в місцях позбавлення волі – це все. Людина там ж не тільки втрачає роки, вона втрачає своє здоров'я. Вона по звільненню, їй потрібно першим чергом хоча б діагностику зробити. Ми знаємо, скільки стоїть зараз там ці МРТ, всякі різні обход по лікарям, де набрати ці тисячі. Потім їм потрібно всім документи, значить, розробити, бо як часто в нас документи навіть губляться не самі люди гублять, а вони губляться десь там слідчий загубив, десь там в судах, десь там хтось там використав ці всі документи, людина вже звільняється без документів, з поганим здоров'ям, як правило, в них з житлом проблеми. І якщо людині цій не дати допомогу, якщо не протягнути руку, щоб вона більше не стала вчиняти злочини, ставати там наркоманом, в цю безнадьогу всю ниряти, то їм виходу не залишається, як знову йти на цей рецидив. І що саме, держава все це знає, ніхто ж не веде цю статистику.
А чому реформи, яких, вірніше, а роблять реформи якісь пенітенціарні системи? Значить, ну, чи там після... просто виділили грошей, розпилили та ніякі реформи все. Не робляться. Були надії, оце при минулій владі, там був такий адекватний, прийшов Денис Чернишов, заступником міністра. Я бачив, що він, його світлі намагання щось зробити, але його більше там блокували. Потім назначили на посади Крикушенка, саме страшних тих катів, садистів цих, НКВДшних морд, на яких правозахисники роками вже кричать, що це не людей, їх взагалі потрібно, вони професійно деформовані, їх потрібно лікувати там психологічно, а не їх назначати на самі керівні посади. Тобто, а вони зараз теж при владі? Ні, зараз вони, вся ця влада минула разом з Чернишом, з Киркишенком, вони вже, їх немає. Прийшла нова влада. Принаймні, в нас міністр юстиції тепер у нас уже малюська, профільний міністр Василик. Значить, керівну посаду Державної кримінально-виконавчої служби виграв через конкурс Василь Коробко. Але наскільки мені відомо, що йому також не дають, блокують його працю. Він йому там виживають, в них іде якийсь конфлікт. Що стосовно Василика, я вже не бачу перспективу в надії на нього, тому що при ньому він прийшов на посаду і він не припинив, значить, самі страшні порушення, скажімо так, я вже не кажу про в'язнів, порушення правозахисників. Значить, іде банальне, уже довготривале недопуск перевіряючих в лиці там, помічників народних депутатів, правозахисників, журналістів, членів громадських рад до місць несвободи. Тобто, законодавчо їм право надано, навіть при минулій владі ми могли ходити, моніторити, фіксувати, оприлюднювати порушення прав людини, то при цій владі тупо нікого не пускають. І Василий каже, що тюрма – це не прохідний двор. Тобто він вже, значить, узаконює порушення. А яким чином можна узаконити порушення закону? Ну ігнорує. Його за це потрібно, за те, що він є дія, є бездіяльність. Він просто бездіє. Тобто навмисно, я вважаю, що він бездіє. І це також потрібно, в нас просто не прописані ні в кого ніякі відповідальності. Ми надаємо, ми наймаємо чиновника держава за кошти народні. І цей чиновник, ми його туди тільки пустили, як того козла в огород, а потім вигнати звідти його неможливо фактично. Він уже там безкарно собі керує, що хоче робить, значить, збагачується незаконно. І це все безвідповідально.